Біля Чернівців почало облаштування одного з найдовших тимчасових мостів в Україні. Тепер 120-метровий модульний міст зводять через гірську річку Прут між Глинницею та Добівцями. Старий міст закрили на ремонт ще у 2021 році, але так і не спромоглися відновити. Конструкції для зведення мосту передали з Норвегії. Завдяки відновленню покращиться проїзд до кордону з Румунією, а ще забезпечиться сполучення між населеними пунктами Глинниця та Добівці. Нині мостобудівники влаштовують опору тимчасової переправи. Паралельно ведуться роботи з насипу підходів до тимчасової споруди, а згодом влаштують перехідні плити, під'їзні шляхи, заасфальтують та з'єднають з існуючою дорогою. Мостом зможуть рухатися не лише легкові авто, але й ще й вантажівки. Ширина проїзної частини складатиме 4 метри, а рух у реверсивному режимі регулюватимуть світлофори.